я спілкуюся по районах, бо в нас там і осередки, і вже збираємо інформацію про перебіг, чи є перебіг цієї президентської кампанії, то я мушу сказати, що насправді деколи беруться люструвати навіть з коктейлями Молотова по районах. Що от ви там всі в міській раді сиділи, накрали, ми до вас нині по вечорах прийдемо, і то буде наша люстрація. Це не люстрація, це розправа.